Цей метод можна виконувати як з гумовим еластичним розширювачем, так і без нього. Переконайтеся, що пацієнт отримує достатню вентиляцію та оксигенацію, а також наявність обладнання для відсмоктування на випадок блювоти або рясних виділень. По-перше, правильно простерилізувати інструменти. Уважно огляньте ендотрахеальну трубку на наявність видимих пошкоджень, внутрішньої закупорки або незакріплених частин і перевірте балон на протікання, надуваючи та спускаючи манжету за допомогою шприца. Під'єднайте лезо ларингоскопа до ручки та переконайтеся, що лампочка надійно закріплена та працює. Перевірте прохідність дихальних шляхів пацієнта для зручності інтубації, використовуючи мнемоніку лимон, не тягніть і не смикайте шию під час процедури. Потрібно тримати ларингоскоп лівою рукою, а потім вставити лезо ларингоскопа в правий бік рота пацієнта, зміщуючи язик вгору і ліворуч від пацієнта. Зверніть увагу, що це стосується лише леза Мак, а не леза Міллера. Візуально визначте, де знаходиться надгортанник і голосові зв'язки. У цьому вам можуть допомогти зовнішні маніпуляції з гортанню, з тиском ззаду вгору і справа наліво. Під безпосереднім наглядом обережно введіть ендотрахеальну трубку в трахею, не натискаючи на зуби або тканини ротової порожнини. Надуйте манжету достатньою кількістю повітря, щоб забезпечити гарне ущільнення, але не занадто. Для перевірки правильного положення ендотрахеальної трубки в дихальних шляхах використовується багато методів. Якщо ендотрахеальна інтубація не виконана протягом декількох секунд, припиніть спроби, застосуйте вентиляцію за допомогою пристрою з мішковою маскою, спробуйте ще раз, використовуючи еластичний гумовий буш, або зверніться за допомогою до іншого кваліфікованого спеціаліста. Коли ви забезпечили правильне розміщення трубки, закріпіть її, і якщо пацієнта потрібно перемістити, вам доведеться повторно оцінити розташування трубки. Нарешті, прикріпіть пульсоксиметр до одного з пальців пацієнта, щоб виміряти та контролювати рівень насичення пацієнта киснем і зрозуміти, чи потрібні терапевтичні втручання.